заслужені артисти України влучилися європейської опери тенори Бельканто. 11-го безкосовний концерт запрошує заслужені артисти України володар першої премії вокалістського опери оперний тенор Ростислав Кушіна. 14-го співає легенда української сцени Сірковицької естради народна артистка України Таласа Абілості. Сольна програма «Доля» за участю інструментальної «Фест» 14-го о 19:30 запрошуємо на прем'єру «Тільки живий звук» співає Оксана Білозір. Ну, а сьогодні на свою концертну програму запрошує співак, композитор потепліло знову.
Так, хоч то 8 листопада, але тепло. Буває і така погода. Насправді дуже добре, що тепло. А, і знову традиційно, бачите, хоч 12-та година, біля бівету людей більше, бо бівет працює вже. Далі від бівету людей не видно. Праворуч медпалас, Рафаель. То дерево, за яким одна пані плаче, що ми не показуємо. Тут забудовано. Навіть мені ніхто не пізнав, що тут розкривається.